Здравствуйте, в эфире студия «Репортер», меня зовут Константин Гречаны. На этих выходных произошел целый ряд резонансных преступлений, умышленные убийства, покушения, грабежи. Почему так происходит в нашем обществе и готова ли полиция достойно принять этот вызов, который бросает национальной полиции вот, преступность в нашем регионе? Об этом мы сегодня поговорим с главным консультантом начальника областной полиции Русланом Форостяком. Вітаю вас в нашій студії. Дякую за запрошення, вітаю. Ми поговоримо безумовно окремо про от, деякі злочини, але давайте почнемо з того, чому от на вихідних саме, ми вже не перший раз, от саме в понеділок в цій студії обговорюємо ті злочини, які сталися за вихідні, от чому саме на вихідних такий от, всплеск злочинності стається? Ну, і рівень злочинності, я хочу сказати, що традиційно для нашого регіону він зростає на період курортного сезону, зараз він дещо впав, але якщо взяти статистику за попередній період, ви знаєте, статистика чи мова цифр – це факт, який ми можемо говорити чи ні, але він стверджує об'єктивну реальність. Він говорить про те, що рівень, порівняно з періодом минулого року, за цей самий період, впав злочинності. Просто зараз поліція намагається бути прозорою і зрозумілою для суспільства, тому не соромлячись, про все говорить, і будь-які резонансні події чи злочини, про них публічно доповідає цьому населенню, вашим колегам-журналістам, і тому ми, власне, це обговорюємо. І це корисно, тому що поліція і правоохоронці – це також частина суспільства, і ті всі проблеми, що у нас є, так само стосуються і них. Що, чому на вихідні більшість злочинів зростає? Тому що, по-перше, вільний час є у людей, не працюють. Так, по-друге, п'ятниця, субота – це час, коли люди зловживають спиртними напоями, на жаль. І в стані алкогольного сп'яніння більшість 9 злочинів із 10, якщо розібратись, от, наприклад, навіть ці 4 резонансних злочини, про які ви намагаєтеся говорити, вони всі, якщо подивитися, там всі в стані алкогольного сп'яніння люди здійснювали чи під впливом алкоголю, і, як кажуть, зелений ЗМІ замутнив їм розум. Хоча є одне резонанс, де зелений ЗМІ нікому там нічого не затьманив. Білгород-Дністровський, так? Це мається на увазі пограбування з вбивством, це буде розбій. Я не знаю, чи в ЗМІ є деталі, чи ні, було знайдено тіло, прикопане тіло жінки, і я вам скажу, що навпаки, хочу похвалити поліцію сьогодення, тому що всі ці 4 резонанси, вони були всі розкриті по гарячим слідам, всі злочинці з'ясовані, особи встановлені, і вони зараз затримані. Ну розкажіть вже, коли ви почали, да, про власне цей жінку знайшли розкидані жіночі речі, і земля ніби як така свіжа, знаєте, як прикопана, і було, власне, підозра, що в нас є особа, що розшукується, зникла без вісті, 2-3 місяці тому зникла, приблизно в тому районі. Взяли собак, криміналістів, собаки почули запах, розкопали, бо були знайдені неподалік ніби її особисті речі, які. І знайшли там жінку, яка дійсно зникла 2-3 місяці тому, була зникла без вісті. І вже встановлені особи, що здійснили злочин, це раніше судимі двоє середнього віку людей, які вже затримані і ведуться слідчі дії. Що стосується резонансу, який був на... А яка от мотивація їх була скоєння злочину? Чому вони це зробили? Насильство з метою пограбування. Угу. Якщо казати, от Білгород-Дністровський, вчора, да, було розстріляно 2 чоловіків, також, один помер на місці. Також я хочу сказати, що зелений змій зіграв свою ключову роль в цьому. Чому? Тому що 2 особи, ну, знову ж таки, середнього віку людей, що сиділи на лавиці, влаштували собі застілля прямо на лавиці, випивали спиртні напої, розмовляли і гучно лунала в них музика. Інший громадянин, літня людина, вже 52-го року народження, вже ніби має щось розуміти в цьому житті, прийшов до них і в хамській досить формі почав робити їм зауваження,
звісно, виникла суперечка, він також був в стані алкогольного сп'яніння, виникла суперечка, конфлікт, після чого мужчина прийшов додому, достав мисливську рушницю, повернувся на місце і поцілив голову своїм опонентам. Наскільки мені відомо, одного він вбив, да, кульове поранення в голову, а інший знаходиться в реанімації. Який зараз його він стан? Він поцілив двом особам в голову двома пострілами, навмисне і розуміючи, що він робить. Потім прийшов додому, сховав рушницю. Коли доставили до лікарняного, один чоловік помер, він помер не на місці, а в лікарні. За життя другого поки ще борються лікарі. На місце на спецлінію надійшло повідомлення, на 102 надійшло повідомлення про цю стрілянину. Приїхала на місце група швидкого реагування, де знайшла двох осіб, що отримали поранення вогнепальні. Вони не кульові, він картечу стріляв. Це гладкоствольна зброя, мисливська. І досить потужні рани, тому що з близького відстані вони навіть більш небезпечні, ніж кульові поранення, картечі. Вона ж там для охоти, для мисливства використовується, і для людини вона є досить небезпечною. Страшні рани залишає, несумісні з життям, до речі. Наразі були проведені негайні слідчі оперативні розшукові заходи, особу встановили і затримали зараз у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. І очікується, вже може я поки в студії суд відбувся, де обирали запобіжний захід. Він звинувачується у правопорушенні, передбаченої частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Скільки років йому загрожує? Там залежно від обставин до вічного ув'язнення, до 15 років. Ну, зважаючи, що людина літня, то Ні, ну він, по-перше, раніше судимий. По-друге, скоїв злочин в стані алкогольного сп'яніння, це є не змягчаюча обставина, навпаки. І по-третє, це зухвала якийсь такий незрозумілий. Навіть, ну, я не думаю, що там будуть якісь обставини, які ми не можемо це коментувати, тому що потім звинуватять нашу передачу, що ми втручаємося в правосуддя. В правосудство, судочинство. Хай суд вивчає докази і встановлює ступінь важкості його злочину і, відповідно, хай призначає покарання. Найбільш, напевно, резонансний епізод – стрілянина в селищі Котовського, да, коли були задіяні в цьому конфлікті колишній міліціонер та поліцейський, дільничний. Да? Розкажіть деталі цього злочину. Я також хочу прокоментувати, і тут також не треба соромитися, говорити про це прямо і відверто. Для нас це шокуючий випадок, який дуже пильно зараз привернув увагу керівництва головного управління і всіх служб. Поясню чому. По-перше, в спальному районі міста, це Суворівський район міста Одеси, вранці, не вечором, а вранці, в 10-й годині ранку, три особи розпивають на лавочці спиртні напої, влаштували застілля, знову ж таки, в стані алкогольного сп'яніння. Один з них, діючий поліцейський поза службою, який не виконував свої службові обов'язки, це дільничий Суворовського райвідділку поліції, який у себе у дворі це влаштував. Це перше питання. Взагалі, що це таке? Друге. В компанії також знаходиться діючий інспектор управління патрульної поліції і ще одна цивільна особа. І цей інспектор виявився ще кумом нашого дільничого. Між ними зав'язалася знову сварка, виник конфлікт, як пояснюють очевидці. За підсумком, патрульний поліцейський ніби достає пістолет травматичний, це зброя травматичної дії, що відстрілює гумові кулі, і здійснив постріл в голову нашому участковому. В результаті наш участковий, хоча і ще живий, але в дуже важкому стані в лікарні знаходиться, була операція вчора зранку, знаходиться в тяжкому стані, в комі, неконтактний. І зараз також лікарі борються за його життя. А ці два горе-собутильника зараз
знаходяться затримані поліцією у порядку статті 208 і звинувачуються в скоєнні тяжкого злочину. Слідство в цьому випадку веде прокуратура. І тут звертаємо увагу. По-перше, всі зробили висновки, цього соромитися не треба. Навпаки, треба з'ясувати ці деталі. Поліцейські так само, як і все суспільство, це ж ми з вами, тобто це також частина суспільства і всі ті проблеми, які в нас є кругом, так само і стосуються і них. І тому звертається увагу, хто проводив атестацію цих поліцейських, хто є керівником підрозділів, де вони служили. Чому? Тому що, вибачте, мені в голові не укладається, як дільничий може себе у дворі влаштувати п'яне застілля, що закінчилось такою трагедією. От скажіть, другий його співзастільник, який був цивільною особою, чому він також є підозрюваним? Поясню, чому. Є обґрунтовані підстави затримати його як співучасника. Чому? Тому що, якщо сталося таке лихо, то людина, яка не є зловмисником, вона викликає швидку допомогу та поліцію. Замість того, він намагався уникнути відповідальності, крім того, дає свідчення, які мають на меті неправдиві свідчення, є обґрунтовані підстави, які навіть на меті обдурити слідство, чи ввести його в іншому шляху, чи вигородити тих осіб, щоб запобігти відповідальності, щоб були поруч. Тобто йому інкримінуються неправдиві свідчення, він, так? Він співучасник, чому? Тому він що фізичну шкоду чинив. Я не можу зараз пояснювати, надавати деталі свідчення, слідства, якісь також це зашкодить слідство. По-перше, по-друге, знову ж таки, на суд може здійснити якийсь вплив. Поясню, чому, логіка яка. Якщо особа була на місці злочину, і не може пояснити, хто здійснив цей постріл, і наступні дії після того, як це виникло, він є автоматично підозрюваним. Добре, але ви кажете, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Тобто, наскільки він був у стані алкогольного сп'яніння? Можливо, він просто не пам'ятає, що там відбулося? Якщо він не пам'ятає, але він є, у нього ймовірність, що він буде переховуватися і ухилятися слідчих дій, тому що він навіть зараз дає неправдиві свідчення і плутає слідство, то його не можна відпускати на волю, тому що він може втекти або здійснити дії, наприклад, переховати ту зброю, яку шукають, як мінімум, чи ще здійснити якісь дії, які вплинуть на слідство. Він є підозрюваним в скоєнні досить серйозного злочину. Це є там звинувачення по статті 15, частини 1, 115, це є спроба навмисного вбивства, невдало. Є підстави щодо перекваліфікації його процесуального статусу? Звісно, якщо слідство з'ясує всі обставини, хто зробив роковий постріл, то буде індивідуальна кваліфікація для кожного із учасників цих подій. Ще один резонансний злочин в Біляївському районі. Чотири особи пограбували сім'ю, жорстоко побили голову сім'ї, вкрали 4 тисячі доларів, 550 євро, 22 тисячі гривень та золоті вироби. Наскільки мені відомо, цих людей ще не знайшли. Це розбійний напад. Це навіть не пограбування, це досить серйозний, тяжкий злочин, розбійний напад. Але я скажу, зараз не можу, я сподіваюся, коли я кажу, що сподіваюся, то в мене є на це підстави, що незабаром ці особи будуть притягнуті до відповідальності, що здійснили цей злочин. Слідство на правильному шляху, так? Так. Не можу не запитати про п'ятничне лжемінування паладіуму. У нас вже це така традиція. Знаєте, років 10-15 тому мінували школи, лжемінували, в лапках мінували школи, університети, там підлітки, які не хотіли здавати іспити. Зараз пішла така тенденція, ви знаєте, мінують суди, мінують з метою заробити грошей. Ні, по-різному. Якщо казати про паладіум, з метою заробити гроші, з метою перенести судове засідання. Тобто такі економіко-політичні мотиви. Розкажіть, як боротися з цими? Наскільки мені відомо, дуже рідко когось затримують. Ну чому? Недавно тільки поліція повідомляла про те, що один із лжемінувальників був затриманий навіть, і його будуть притягнути в відповідальність. До речі, за співістю. Досить часто ці випадки і встановили особу, підлітка, який
який мінував школу, навчальний заклад, щоб не уникнути, не хотів там на контрольну з'явитися. Я ж про інших осіб кажу, які мінують, що мінують суди, банки, адміністративні установи і інше. Є статистика, ви можете, я окремо можу, я зараз не готовий, не знаю, що ми про це будемо говорити, яка дає проценти і статистика, яка відповідно є кількість випадків повідомлення про вже мінування і встановлені осіби чи притягнуті до відповідальності. Але цей випадок з Паладіо, він стоїть окремо. Чому? Тому що у нас такого ще не було. У нас колись був випадок мінування аеропорта, де вимагали викуп особи, і вони також були. Було вже повідомлення про мінування, якщо там не буде надано кошти в відповідній сумі, то вони здійснюють свій теракт. Був такий випадок у нас в Одесі, і там особи були затримані. Підключилася Служба безпеки України, і цих осіб затримали. Паладіум був дуже схожий випадок, і тут я хочу відмітити правильну реакцію керівництва цього розважального закладу, який, не зволікаючи, повідомив правоохоронні органи про ту загрозу, що надійшла. Там на приватний телефон, там прийшла особа, принесла записку, в якій в цій записці були викладені умови щодо того, що якщо не будуть їм викуп якийсь сплачений цим особам. Декілька тисяч доларів. Так, то вони здійснюють свій злий намір і там вибухне якийсь пристрій вибуховий. І відповідно повідомило керівництво клубу правоохоронні органи і провели заходи. І зараз йдуть слідчі дії цього жартівника чи лже-мінувальника, чи лже-терориста, як кажуть, який намагається зробити таким чином гроші, зараз розшукують. І є відповідні, я не хочу розголошувати, і технічні засоби, і різні речі, які допомагають правоохоронцям з цим боротися і встановити таких осіб. У мене останнє питання. Минулого тижня в Одесі було презентовано нову структуру «Поліція діалогу». От розкажіть, що це дуже корисна, структура? Дуже корисна така була створена. Це, по-перше, ініціатива, яку підтримує Європейський Союз і організація ЄОАМ, що надає підтримку правоохоронним органам і реформі за європейськими принципами демократії і взагалі за європейськими цінностями перетворення правоохоронних систем в нашій країні. Дуже багато вони потужно допомагають, сприяють нашому розвитку. За їх підтримки і за участі заступника міністра Тетяни Ковальчук, яка також хочу подякувати, тому що це я особисто рахую, це дуже важливо. Був в Одесі, це вже, до речі, в Україні, в Києві вже працює, Хмельницьку, у Львові, така, і зараз розгортається в Харкові. І в Одесі я вже хочу пишаюсь тим, що і повідомити всім громадянам, що тої неділі, в понеділок була презентація і запустили зараз на базі управління превентивної діяльності створена група антикризова. Це група кризових комунікацій і антиконфліктна так звана група перемовників, які в різних умовах будуть долучені до охорони громадського порядку. Це мається на увазі, чи якщо це масовий захід якийсь протестного характеру, чи це футбольний матч, чи це будь-який захід, який пов'язаний з ризиком чи протистоянням полярно налаштованої громадськості, чи з протестними діями громадськості. І вони дуже зарекомендували себе, наприклад, в Києві під час протестних дій під Верховною Радою. Вони пройшли відповідні тренінги, вони мають підготовку кризової комунікації, це діалогова група, яка може як перемовники підходити до будь-яких протестуючих і вирішувати будь-які питання навіть із журналістами, які на місці події висвітлюють, що відбувається, чи з тими активістами, що незадоволені. І вони, їхня діяльність прямо на те, щоб уникнути будь-яких насильницьких дій між правоохоронцями і громадським населенням, чи між різними полярно налаштованими групами громадського населення. Вони вдягнені в яскраві жилети, щоб їх було видно, в них відповідно маркировка і надписи є, і вони підготовлені і можуть вести діалог, там є і дівчата, і хлопці різного віку, і вони можуть вести діалог на будь-яку тематику, і вони, як психологи, направлені на те, щоб будь-які загострення, які виникають, заспокоїти і спрямувати все в конструктивний лад на діалог. Я дякую вам, що ви прийшли до нас в студію. Спасибі. Дякую вам за запрошення.
Я напомню, что у нас в гостях был Руслан Форостяк, главный консультант, начальник областной полиции. Студию провел Константин Гречаный. Всего доброго.